Великдень – світле сімейне свято, і до нього готуються заздалегідь, печуть традиційні паски та оздоблюють крашанки. Але крім цього, можна створити прикраси й для оселі, впевнена декораторка Яна. До свята Великдень я вирішила зробити таку фотозону, яку ми будемо фіксувати для фото на пам'ять. На ній можна побачити м'які іграшки, декоративні яйця, стрічки, верба, кошик, солома. Але не обов'язково тільки це використовувати. Зацікавити у процес створення фотозони можна і дітей, говорить майстриня. Ми всі разом зробили цю прекрасну фотозону для того, щоб запечатліти ці моменти. Ми завжди на свята робимо пам'ятні фото. Крім фотозони, можна створити декор для святкового столу, ділиться декораторка. Для прикраси великоднього столу ми з діточками зробимо декоративні композиції тематичні. І для цього нам знадобляться різні такі фігурки. Може, це будуть зайчики, пасхальні, або курчатка, яєчка пінопластові. І ми будемо їх мазати клеєм і посипати блискавками, а потім прикрашати ще стрічками. Традиційне пасхальне яйце можна прикрасити не лише всім відомими барвниками, а й технікою декупаж, яка менш шкідлива, наголошує майстриня. Для цієї техніки нам знадобиться серветка з принтом, ножиці і замість клею нам знадобиться яєчний білок. Я теж буду використовувати такий спосіб. Він дуже простий, легкий, нешкідливий. Можна навіть з маленькою дитиною займатися таким прикрашанням. Простий білок, серветка і яєчко готове. А натхнення та веселого свята вам бажають Антоніна Чуйко та Данил Варава. Open News, телеканал відкритий.